Останки хоронять на міському кладовищі Чорткова. У труні кістки 15 осіб. Кому належать останки, не встановили, тому могила безіменна, каже єпископ Бучацький греко-католицької церкви Дмитро Григорак. Були в'язнями нашої чортківської тюрми десь в роковину 40-х років, аж по років 50-х. І чи померли своєю смертю, чи загинули від злої руки, ми не знаємо цього. Але знаємо, що ми були люди. І ми, як християни, даємо останню шану людям. Знайдені останки перезахоронили на тому ж місці, де їх і знайшли. На цій території мають збудувати меморіальний комплекс, присвячений воїнам Української Галицької армії. Кістки знайшли у цьому котловані. Виявили їх і зупинили будівництво члени громадської організації «Альтернатива Чортків». Представниця цієї організації Яна Петльована прийшла на перепоховання. Тут зосереджено дуже багато різних поховань і розстріляних, і воїнів Галицької армії, зокрема, тут є могила Петушевського, і є воїнам АТО, тобто це буде такий загальний великий комплекс. І в нас, як в громадській організації, які це питанням займалися, трішечки виникають певні питання у зв'язку з тим, що, по-перше, не було повідомлено організація, яка згумовувала дані рештки, і їх не було запрошено на сьогоднішнє перепоховання. Все мусить бути згідно попереднього плану, і наскільки нам відомо, то дозволу і погодження з головним архітектором, який розробляв даний меморіальний комплекс, не було. Чому обрали це місце для перепоховання і коли продовжать будівництво меморіального комплексу, в Чортківській міськраді нам не відповіли. Я інтерв'ю на цю тему давати не буду. Ми до будівництва цього комплексу не маємо ніякого відношення. 5 липня чортківські поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом наруги над похованням, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Поліцейські встановили, що фірма-підрядник, яка здійснювала земельні роботи, орієнтувалася на висновок, згідно з яким на місці котловану поховань не мало бути. За словами Сергія Крети, розслідування ще не завершили. 8 липня на кладовищі в Чорткові, де знайшли поховання, збиралися краєзнавці, представники управління будівництва Чортківської міськради та громадської організації «Альтернатива Чортків», експерти з ексгумації «Доля». Вони вирішили, що будівництво меморіалу слід продовжувати, скелети ж дослідити та перепоховати. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.